Безпечне та облаштоване укриття – важлива необхідність. У коломийських школах вже зовсім скоро розпочнеться очне навчання. Щоправда, до цього у кожному закладі мають довести до ладу підвальні приміщення. У 9-му ліцеї ці роботи вже тривають. Приміщення, де розташований Коломийський 9-й ліцей – архітектурна пам'ятка. Це австро-угорська будівля, якій вже майже 130 років. Щоправда, колись будувати вміли, і вона в доволі гарному стані. Про це свідчать, зокрема, і підвали. Вони високі, добротні, міцні. Ремонту потребували, тому роботи тут вже тривають, розповідає директорка закладу Ганна Пасічна. Продовж місяця ми займаємося ремонтом підвальних приміщень нашого ліцею 9-го. Готуємо укриття для дітей і для персоналу, який буде працювати тут з 1 вересня. Ми надіємося, що навчатися ми почнемо очно, офлайн. І мусимо забезпечити безпеку дітей так, щоб якщо на випадок тривоги, ми мали куди з дітками піти. І навіть робимо в такому стані це укриття, щоб воно нам дозволяє, щоб ми могли навіть і уроки продовжувати під час тривоги. 60% вже зроблено. Ми замінили всі вікна, двері, привели в порядок стіни, готуємося до стяжки і до пофарбування стін і укладання плитки. Я думаю, що дуже стараємося, щоб встигнути до початку навчального року. Люди всі працюють, працюємо всі, ремонти робимо все своїми силами, всі допомагають, підключаються і працівники, і навіть і вчителі. І я думаю, що ми це зробимо. У підвальних приміщеннях облаштовують санвузол. Тут буде туалет, каналізація, гаряча та холодна вода. Навіть фільтрована для пиття. Щодо запасних виходів, то з обох боків є вікна, з одного закратовані, з іншого – ні. Крім того, буде ще один вихід з дверима. Ми обійшли всі ці приміщення, передивилися всі стіни, чи немає ніде тріщин. Але, як ви вже тут ви знаходитесь тут і бачите, стіни мають товщину 70-90 сантиметрів. Це є дуже добротні стіни. Я думаю, що коли вони це будували, десь навіть і було задумка, що воно має бути якимось сховищем для людей, чи на будь-який випадок, чи воєнних дій, чи просто так, що можна сховатися. Стіни дуже добротні. Зараз ми зробили вікна, які відкриваються, і повна вентиляція. Запахів ніяких немає, повітря поступає, і тут спокійно можна знаходитися навіть довготривалий час. Дуже серйозно до цього готуємося. Робимо вже так, щоб ми були на 100% впевнені, що діти і всі працівники будуть у безпеці. Підвальні приміщення у 9-му ліцеї облаштовують так, щоб їх можна було використовувати у мирний час. Щоб кожен кабінет тут став у нагоді ліцеїстам, каже Ганна Пасічна. Дуже ми всі чекаємо перемоги і справді надіємося на те, що все, що ми тут робимо, що це не для повітряних тривог, що це десь і була мрія наша, щоб ці приміщення ми відремонтували. Але ми так багато ремонтів зробили в школі, тепер дійшли вже й до підвалів. Зробити ці ремонти, і тут можна їх використовувати для гуртку. Кової роботи для дітей. Тут можна і шахматний клуб зробити, і творчі якісь гуртки, і навіть маленький тир зробити для дітей, щоб на захисті вітчизни діти могли постріляти. І взагалі все для дітей. Підвальне приміщення велике. Щоправда, водночас зібрати всіх ліцеїстів, а їх 1000, неможливо. Тому, очевидно, навчання проходитиме у 2 зміни. А поки тут тривають ремонти. Ганна Пасічна дякує всім, хто допомагає та просить і надалі підтримувати 9-й ліцей. То хочу справді подякувати всім, хто зараз підключився до цієї роботи, бо в такий скрутний час виділити ці кошти – це не так просто, але ці кошти виділені місцевою владою. Ми придбали всі матеріали. Звичайно, не можемо це робити офіційно, якась бригада робити, але наші працівники дуже гарно стараються і роблять. Ми запросили людей, які є професіоналами, і вони нам допомагають в цьому. Але всі, хто тільки може допомогти, ми закликаємо, і батьків закликаємо, і меценатів. Якщо є такі люди, які хочуть зголоситися і нам допомогти, ми будемо дуже раді.